Зараз з нами на зв'язку тимчасовий повірений у справах України в Канаді Андрій Букович. Тож поговоримо про співпрацю між нашими країнами. Пане Андрію, вас з Днем Єднання. Дякую навзаєм. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, стосунки України і Канади. Хоча, напевне, як тимчасового повіреного у справах України в Канаді, подібне питання, можливо, трохи спровокує на те, щоб поринути в історію. Між тим, це ті цифри, на які очікувала зараз Україна, вони в повній мірі проявляють відповідність до нинішньої ситуації? Я відразу хочу сказати, що ця ситуація динамічна. Нагадаю, що 21 січня було рішення уряду Канади про надання позик Україні у розмірі 120 мільйонів канадських доларів для підтримання макроекономічної стабільності. Так само 26 січня було оголошено суттєве розширення і продовження мандату тренувальної місії Unifier для надання Збройних сил України Національної гвардії. Фінансування цього проєкту, який є фундаментальним для наших двосторонніх відносин у військовій сфері, складатиме з 90 до 20 мільйонів доларів. Також 50 мільйонів доларів канадських надано для гуманітарних проєктів. Ну і що головне, 14-го, коли ви сказали, що 14 лютого було оголошено про надання військової допомоги, а саме летального захисного озброєння на суму 7,8 мільйонів канадських доларів. Треба сказати, що це рішення, до якого уряд Канади довгий час йшов, і треба віддати йому належне, попри певний тиск, попри складну, непросту політичну ситуацію наразі, прем'єр-міністр Трюдо ухвалив це рішення, і я думаю, що це рішення відкриває шлях до наступних поставок зброї. В який спосіб своєму населенню, своїм виборцям Трюдо і, зокрема, інші чиновники і політики в Канаді, в медіа пояснюють необхідність надання цієї допомоги? 31 січня в парламенті Канади на вимогу депутатів відбулись слухання. Слухання, причому воно називається під запис. Це достатньо екстраординарна подія, коли весь уряд, включно з прем'єр-міністром, викликається до парламенту і фактично звітує, розповідає про політичну позицію з певної теми. Темою цих дебатів цього разу була допомога Україні. І було дуже приємно почути, що всі політичні сили, представлені в парламенті, одностайно підтримали, схвалили підтримку України. Ба більше, серед виступів окремих депутатів, зокрема нової демократичної партії, пролунали заклики навіть надати Україні безвізовий режим. Тому я хочу сказати, що оце єдність підтримки України, вона насправді відображає і позицію канадського суспільства, оскільки 84% канадців або нейтрально, або схвально ставляться до допомоги України, і 75% канадців підтримують надання Україні захисної зброї. Дякую вам. Ще раз вітаю вас з Днем Єднання. Нагадую, що на зв'язку з нами був тимчасовий повірений у справах України в Канаді Андрій Букович.